Учні Віздецької школи мистецтв отримали подарунки від голови Коломийської районної державної адміністрації Любомира Глушкова. Юні музиканти зі «Струмочка покуття» відзначені за активну творчу діяльність. Зокрема, вони виїжджали на гастролі до Польщі та отримали гран-прі міжнародного фестивалю конкурсу «Різдвяні октави» в столиці країни. «Покуття» – саме таку назву має колектив музикантів Віздецької школи мистецтв. Це доволі відомий ансамбль не тільки на Коломийщині, але й за кордоном. Так, у минулому році учні виїжджали двічі до Польщі. Спочатку вони побували в Щецині на святкування Днів української культури, а потім були запрошені українською громадою на відпочинок до сусідньої країни. Керівник ансамблю Любов Іванишин зазначила, що її колектив хоче якомога більше гастролювати. Нам дуже випала велика честь представляти Україну в Республіці Польща. Надзвичайно багато вражень. Діти здобули великий досвід. Досвід спілкування за кордоном з дітьми. Вони набули досвіду професійної майстерності, рівня вищого. Тому що такі поїздки дуже допомагають. Вони стимулюють до ще кращого розвитку, до ще більшої праці. Тому що кожна поїздка зобов'язує нас дуже багато працювати. Та найбільш задоволені поїздками, як завжди, діти. Адже практично всі вперше виїжджали за кордон. Вихованці колективу кажуть, що з року в рік їм вдається покращувати свою творчу майстерність. А тому юні артисти будуть частіше виступати. Ми можемо бачити світ, і нас можуть побачити. І ми можемо все ж навчитися більше, тобто опанувати більш краще скрипку, навчитися щось нове співати, вивчити якісь мови, познайомитися з людьми. І, звичайно, що хотіла б ще поїхати, поспілкуватися, і щоб ми могли ще раз показати себе. Мені дуже подобається скрипка, це моє заняття улюблене. І, звичайно, я б хотіла ще поїхати за кордон, але головне, щоб був мир в Україні. І тоді, можливо, будемо думати далі. Голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков вирішив відзначити творчу молодь гістя. Тому й приїхав разом із начальником відділу культури Людмилою Федор до школярів із подарунками. Каже, що й надалі підтримуватиме творчу молодь. Може, десь багато ми не можемо допомогти фінансово, бо така ситуація в державі. Але підтримати вас, десь допомогти підкласти плече, посприяти, ви можете завжди на мене, на керівництво адміністрації, на районної ради розраховувати, ми будемо це робити. Я бачу, в яких важких умовах десь доводиться працювати, в плані того, що немає опалення, яке би хотілося, щоб ми мали. Можливо, не ті інструменти, які хотіли, що у нас не скрипки Страдіварі. Але я думаю, що коли ці діточки виграють і виграють міжнародні конкурси, тоді вже, може, дасть Бог, і вони і отримують таке щастя, коли зіграти на такій скрипці. Я щиро всім хочу подякувати батькам. У мене син так само займається в Коломийській музичній школі. Я знаю, що це таке, коли треба відучитися в школі, потім прийти ще виконати завдання і уроки шкільні, і прийти сюди, приділити час. З буком нікого сюди не заженеш, якщо ти не хочеш ходити. Якщо це тобі не притаманне, якщо воно не є в твоєму серці. Я вам щиро дякую, дорогі наші діточки, за те, що ви маєте бажання, проявляєте свій талант, який ви отримали від Бога, перш за все, а підтримали батьки ваші, які привели вас сюди за ручку, і ваші викладачі, які вкладають свої душі і всі свої знання. Я переконаний, що коли прийде час, ви обов'язково згадаєте свого керівника, ви будете його пам'ятати, завжди будете, коли виростете, станете відомими вже артистами, і будуть ходити до вас за автографом просити, дайте, підпишіть автограф, що ви не забудете свого керівника, і ви обов'язково прийдете, і перший автограф в вашій житті, щоб ви обов'язково дали своєму керівнику. Я вважаю, що державу ми тільки тоді побудуємо, коли в нас культура буде на високому рівні, бо тоді будуть люди високоосвічені, культурні, і не буде того хамства, балагану, бо людина така назавжди є добра і щира. І перш за все, ті люди, які займаються музикою, я як лікар кажу вам, вони довго живуть, бо в них є позитивна енергія, і разом з тим виробляються гормони, які є, продовжують життя людям. Тому я щиро і низько вам за це дякую, що ви в нас такі є. І
ніхто не може навіть за границею повірити, бо ми неодноразово їдемо з колективами, де наші колективи, сільські колективи беруть участь і завжди здобувають перші місця. І коли ми говоримо, що це з простого села, а вони говорять, це не може бути, ви нас обманюєте, це має бути з якоїсь великого міста. А юні музиканти вже зараз із керівником активно планують творче життя у майбутньому. Юнаки і дівчата хотіли б ще раз поїхати за кордон, а влада пообіцяла допомагати їм у цьому. З гостя Богдан Малецький, Андрій Гарашук, програма «Подія НТК».